Сегодня Верховная Рада Украины с 1 сентября возобновила свою полноценную работу. Среди приоритетных тем, которыми займется Рада во время 4-й сессии, это принятие законопроектов о государственных символах, законодательство народовластия, в частности, во втором чтении надо принять законопроект о всеукраинском референдуме, говорится в сообщении, завершение реформы децентрализации, конечно же, одним из стратегических вопросов и задач перед Верховной Радой Украины это бюджет, госбюджет на 2021 год. С нами сейчас на прямой связи народный депутат Украины, фракция «Голос» Соломія Бобровська. Витаю вас, Соломія. Добрый вечер, витание. Добрый вечер, да. Как прошел сегодня ваш первый рабочий день, как он проходит? Ви знаєте, він був доволі дивний, якщо чесно, тому що першого дня ми очікували набагато більшого навантаження і, очевидно, пріоритетів, які ви назвали, зокрема питання децентралізації, виборів. А знаємо, що знову ж монобільшість готує сьогодні і внесення до Виборчого кодексу зміни. Зокрема, наприклад, про можливість проведення єдиного правильного так званого соціологічного опитування через ЦВК на запит уряду. Для нас велике здивування і дивина, якщо чесно, це менше 60 днів залишається до виборів. Звідки такі новини, чому така увага до соцопитування і запиту уряду, які не притаманні ані функціям уряду, ані Центральній виборчій комісії, тим паче в світлі обговорень можливих виборів в ОРДЛО. Нагадаю, що сьогодні зустрічалася політична підгрупа тристоронньої контактної групи в Мінську. Завтра очікується зустріч тристоронньої контактної групи і участь Кравчука і Фокіна. Їх сьогодні не було на цій зустрічі. Тим не менше, в перший день парламенту ми обговорили питання змін бюджету в рамках можливості оздоровлення дітей. А знаємо, що цей сезон таки не почався цього року в Україні, а фактично вже і закінчився по календарному плану, чи закінчується. Ми обговорювали парламентські обговорення в листопаді про проект «Мандруй Україною» та інші дивні, як на мене, як на перший день, законопроекти, які точно не стоять в пріоритеті розгляду парламенту. Тим паче, коли повернуся ще раз, стоїть питання про завершення децентралізації, про те, як йде підготовка до виборів місцевих 25 жовтня і, в принципі, чи ми готові до цього. Ну і, очевидно, всім батькам болить 1 вересня і навчальний процес, до якого, як на мене, ми не готові. І школи, які вибрали собі формат підготовки виходу учнів в школи, це точно не загальнонаціональна підготовка, не державна відповідальність. Тим паче, знаючи, що з коронавірусного фонду так званого виділено 0 гривень, 0 копійок на освітній процес, на відміну від Міністерства внутрішніх справ. Тому, безперечно, питань є багато. В п'ятницю буде пан Степанов, міністр охорони здоров'я, відповідати на наші питання з приводу вже чергової хвилі коронавірусу, яка, очевидно, нахлинає Україну восени. Ну, тим не менше, а ще, до речі, найважливіше, бо очікуємо в середу або в четвер, бо принаймні цього тижня, питання підняття і білоруського питання. Сьогодні, як мінімум, є 3 зареєстрованих постанови щодо невизнання виборів президентських в Республіці Білорусь, а також заклику до припинення порушення прав людини та насильства в Білорусі. Побачимо, чи монобільшість випуститься в зали і дозволить це депутатам голосувати.